Понад 8 місяців садочок у селі Горбок не працював. Тож директор школи та завідувач садочка за підтримки громади ініціювали відкрити на базі школи одну різновікову групу на 25 вихованців шляхом реорганізації ЗОШ перших-других ступенів у навчально-виховний комплекс. Вихід із ситуації, яка склалася в зв'язку з тим, що наше село невелике, дітей в школі мало. І починаючи вже з того року виникла проблема з харчуванням перших-четвертих класів, тому що підприємцю потрібно велика кількість дітей. Дозволив нам, по-перше, ввести в штат школа працівника кухні на повну ставку, плюс медична сестра, яка постійно буде знаходитися разом з дітьми, як дитячого дошкільного закладу, так і відповідно вже дітьми старшої нашої школи. Це є і економія бюджетних коштів, тому що зараз і зекономиться і енергоносії, а також і столова буде одна. Я думаю, що це вигідно. Замінили підлогу, вирівняли та пофарбували стіни і стелю, набили дерев'яні панелі. У двох приміщеннях школи зробили ремонт та облаштували спальню та ігрову кімнати за підтримки районної влади. Більше як 20 дітей дошкільного віку мають змогу сьогодні війти у світлі нормальні приміщення і виховуватися під наглядом і вихованням своїх професіональних викладачів. Уже майже декілька місяців всі діти не відвідували дошкільний навчальний заклад, оскільки умови не дозволяли перебувати в дошкільному навчальному закладі. На ремонт пішло порядка 110 тисяч гривень. Це гроші будуть виділені з районного бюджету. Приїхала фірма. Силами батьків капітально відремонтували і коридор навчально-виховного комплексу. Наші батьки дуже приділили велику увагу, як матеріально, так морально, так фізично. Дуже активно працювали всі, взяли участь, ніхто не залишився байдужим до відкриття цього закладу. Дошкільнята та учні, в свою чергу, підготували святковий концерт. Урочисто перерізали червону стрічку, освятили заклад і вихованці оновленого садочку вперше відкрили двері ігрової кімнати. Подобається мені ремонт. Гратися із кубиками мені подобається. Чиновники обіцяли підтримувати і надалі розвиток сільської освіти. Наступний крок – заміна вікон у закладі.